Кричать и плакать хочу я, но надо молчать, молчать. Я еду на Луганскую землю, где жизнь свою сын мой отдав. Матері воїнів-земляків побували у тих місцях, де обірвалися життя їхніх синів. Знаєте, я хотіла сказати вам велике спасибо за те, що ви воспитали правильно своїх синовей. За те, що, знаєте, просто за те, що вони не побоялись знайти на свою родину, положити свою життя. Ідея такої першої спільної поїздки на схід України, а саме до Станиці Луганської, об'єднала родини бійців спільною метою – на власні очі побачити місця, де воювали та загинули їх діти. Почему-то было очень тяжело, такое впечатление, что я опять хоронила Витю. Было, я не знаю, на месте боя у меня такого не было ощущения. Вот именно там, где, как будто я опять с ним прощалась. Я бачила, де жив син, де на якому місці загинув. Я взяла там жменьку землі. І коли приїхала додому, то на кладовище відвезла до сина на могилу. У східному куточку нашої країни чернігівську делегацію зустрічали місцеві волонтери та представники міської влади. За спільної ініціативи мами героїв висадили у центральному парку Станиці Луганської 10 дубів в пам'ять про кожного загиблого воїна-чернігівця. Всю поїздку матерів супроводжував настоятель Катерининського собору отець Роман. Велике полегшення ось тут на душі наших матерів сталося і відбулося, бо дійсно недаремна поїздка була. І особливо багато говорилось про зустрічі. Про зустрічі, і ось ці зустрічі знову ж таки підкріпили, укріпили і нашу віру в те, що Україна буде єдина. Укріпили нашу віру в те, що там є люди, які думають так само, як думаємо ми. Таким чином розпочалась більш активна співпраця між волонтерами Чернігівщини та Луганщини. Організатори кажуть, це їх не остання поїздка на схід країни. У Станиці Луганській скоро з'являться банери зі світлинами наших земляків, створяться експозиції, аби зберегти пам'ять про них. А вже найближчим часом Чернігівщина чекає і до себе гостей з Луганської області.